Вітаємо всіх. Guten Abend, good morning, good evening, добрий день, добрий вечір, як завгодно. Вітаю. Тетяна Микитенко з нами в проєкті USA Plus UA, спільний проєкт Радіо UA Чикаго, Дмитро Галан, як завжди, Роман Скрипін, як завжди. Ну і чарівна поміж нами пані молода мама Таня Микитенко, Дякую. яка чемно погодилася взяти участь в етері, що прекрасно, і матиме сьогодні ще й свій стрім, як молода мама. Дмитре, слава Україні, Таню, слава Україні. Героям слава. Слава. Дякую, Роман, за чудовий вступ. Я стараюсь. Сьогодні ти молодець. Дуже приємно познайомитися з Тетяною. А сьогодні будемо говорити про, яка у нас там тема, Роман? У міру прийде, порядок наведе. Ну, в тебе було написано «Блінкен прийде, порядок наведе». А я вважаю, що Блінкен порядок не наведе. Блінкен порядок не наведе, тому що Блінкен і взагалі фактор, скажімо, офіційного Вашингтона у нашій зовнішній політиці є одним з вирішальних, це зрозуміло. Там Таня хоче поговорити про Гутерреша, а хочу нагадати, що штаб-квартира так званої організації ООН, я кажу так званої, тому що вона досить дивно поводиться, як міжнародна організація, яка б мала зупиняти війну і освячувати своїми руцями мир, що не відбувається вже багато років. ООН не відзначилося на цьому, попри, ще, так би мовити, особливими успіхами. То Гутерреш тут теж наваляв листа Лаврову, ну ви знаєте, так? Але штаб-квартира в Нью-Йорку, ООН, як не крути. І у США лишаються дуже багато важелів, так само, як багато важелів на світову економіку, ясна річ, на НАТО, куди Україна дуже хоче і правильно хоче вступити. І тут у нас в контекстах виринається, я про верстку вже сьогоднішнього дня кажу, там Гінетас Науседа, який говорить прямим текстом, отак от в лоб українському уряду, каже, знаєте, корупція, вам заважає ходити корупція. І що мене надзвичайно цікавить, що я поміняв заголовок, тому що у міру прийде, порядок наведе, там знак питання. Дай Боже, щоб навів. Не без сприяння західних партнерів, які говорять і прямим текстом, і Блінкен поїздом переїжджає до Києва. Ну, як всі вони зараз Укрзалізницею користуються. Але, до речі, правда, Роман, це, до речі, правда, що Блінкен зупинявся в Києві, перший високопосадовець, який там наважився зупинитися на ніч? Ти знаєш, я справа в тому, що не в Києві, мені тяжко сказати. Я в Києві, але я можу сказати, що я не була поруч з Блінкеном, і я не знаю, де зупинявся, але, ну, судячи з тривалості візиту, можливо, і зупинявся. Мені здається все-таки, що зрештою через те, що вся наша панівна керівна верхівка зупиняється в Києві і дотепер залишається тут і залишається живими, здоровими, то мені здається, що за умови дотримання певних вимог безпеки можна абсолютно час проводити в Києві, тим більше, що ППО наші працюють як боженьки. Я іноді через недосип навіть не можу підняти себе до коридору, попри те, що дуже відповідальна мама. Нічого не можу сказати про ППО. Кажуть свідки, так би мовити, роботи ППО, що вона потужна, але не можна виключати будь-якого перебігу подій, тому моя позиція лишається незмінною. Сидіти в Києві – це дурість, якщо ви можете себе врятувати і працювати дистанційно. Ну, моя робота і Таніна, вона це передбачає елементарно. Тобто ми не гасаємо по прес-конференціях, не записуємо багато інтерв'ю. І тому врятувати себе, я думаю, що це абсолютно нормальна позиція. Тим більше, що ми постійно збираємо на Збройні Сили України, кожен, очевидно. І підтримуємо фронт в той спосіб, в який ми можемо підтримати, без зайвого пафосу, без гаечного ключа в руках. Так що на цьому я поставив би крапочку. Я не знаю про Блінкена, що говорити, тому що завжди, знаєте, бо це перший розділ у нас у версії, Блінкен. Його ми красивий портрет показували, ні? От вам Блінкен, як живий. Він живіє всіх живих, можна так сказати.
Для тих, хто в українській аудиторії не розуміє, хто це, це державний департамент, тобто це аналог або відповідник Українського міністерства закордонних справ. Він просто називається Державний департамент. У нас намагалися назвати щось державними департаментами, але виходило, як завжди, як в анекдоті про українця, який мав дві залізні кульки, одну зламав, а другу згубив в повністю закритій кімнаті. Розумієте? І тобто Держдеп це міністр закордонних справ Сполучених Штатів Америки, нашого одного з найголовніших партнерів. Туди можна в один ряд поставити Велику Британію, Польщу, Литву, просто країни Балтії. І, очевидно, знаєте, так притулилася Шольц притулився одним бочком. І коли вже бачить, що нема куди діватися, починає теж вмикати нормального мужика німецького хера. Хер Шольц, я маю на увазі. І про Блінкен, дивіться, я тут зараз завершу вже свою доповідь, тому що завжди, коли відбуваються візити, це з минулого в мене такі флешбеки, бо журналісти, коли починали повідомляти в новинах, відбувається державний візит такої-то посадової особи. Я кажу, що відбувається він, далі. Який є результат? Результат – це важлива штука, а не сам візит. Можна приїхати, як Ердоган з'їздив до Сочі, і без нічого в зубах повернутися до Стамбула. І ще й мати... Це Путін, між іншим, дарма образив так Ердогана. Тобто Ердоган же злопам'ятний. Це їхні проблеми. Це ми про Гутерреша можемо згадувати, про зерновий коридор, про який Путін просто шантажує світ. Але чим завершився візит Блінкена, для мене так лишилося поки що загадкою, крім того, що мільярд. Тобто допомоги на мільярд. А далі? Дмитре, тут тобі треба вступати. Або Таня. Давайте Тетяна тоді перша, а я вже потім доповню. Насправді в цих візитах ж головне не те, що оголошується публічно, а головне те, що проговорюється і не стає публічним, і ми про це не знаємо, і взагалі ніхто з українців про це не знаємо. І треба враховувати те, що Блінкен приїжджає завжди для стороннього спостерігача дуже неочікувано. Про це повідомляється прямо зразу і тут. І ви знаєте, у мене, наприклад, дуже велика асоціація з справою Коломойського, у фігурі якого досить зацікавлені Штати, мені здається, яка почала дуже активно розкручуватися прямо перед приїздом Блінкена. І мені здається, що це теж був один із таких подарунків до візиту. Із серії «От дивіться, ми почали розбирати наші антикорупційні завали». Наприклад, затримали вам в подаруночок Коломойського, і зараз будемо його тіліпати. З одного боку, це затримання було, як, я не знаю, Пилип з Конопель, а з іншого боку, коли після цього ти бачиш заяву про приїзд Блінкена, ти думаєш, можливо, це теж якимось чином пов'язано. І ми дійсно не маємо публічно опублікованої інформації стосовно тих інших важливих запитань, які проговорювалися під час цієї зустрічі. Сам Блінкен сказав, що він задоволений тою інформацією, яку йому надали про контрнаступ. Мені здається, що це теж дуже активна тема для переговорів між Україною і Штатами, але, знову ж таки, вся ця інформація в офіційному ключі є дуже такою небагатою для загальної аудиторії. І, зрештою, мені здається, що деталі ми будемо дізнаватися роками пізніше, після уже завершення війни і перемоги України в ній. В різних мемуарах та подібних документах. Говорячи про контрнаступ, я маю пряму мову від Блінкена, де він говорить, що ми хочемо подбати про те, щоб в Україні було те, що і необхідно не лише для успішного контрнаступу, але у довгостроковій перспективі, тобто, щоб війна знову не повторилася. Це важливий аспект, що Америка розуміє, що ця війна може бути не останньою, що раніше колись був зазначав Залужний. А стосовно загалом цієї ситуації, я просто від себе скажу, зі сторони, не знаю, Чикаго, радіо і Чикаго, те, що українська політика – це така квестру, дуже важко розібратися в ній, і сподіваємося, що сьогодні одної голови буде мало, а нас троє, то ми зможемо щось, якусь формулу вивести. І от у нас це все пояснюється, що Блінкен поїхав перше, те, щоб продемонструвати підтримку
українському народу, особливо в час, коли зараз йде така турбулентна зона виборів в США, і лунають різні заяви. Це важливий був візит з точки зору того, що Сполучені Штати є з Україною. Другий аспект – це те, що корупція в Україні, вона зараз просто тема номер один, і це дуже на поверхні так само всіх ЗМІ в Америці. З одного боку, Україна вимагає від Америки більше допомоги, новий фінансовий пакет, озброєння. Америка ж бачить, що у нас є корупція, що це все не доходить. І знову ж таки, тут в цьому всьому має бути якийсь сенс, тому я думаю, цей візит Блінкена був недаремна зміна керівництва Міноборони. Ну і напевно Коломойський це просто був такий як подарунок від України для Америки. Так як Тетяна сказала, що дивіться, ми щось робимо. Ми ж навіть беремо з наших найвищих корупціонерів, щоб вам угодити. Ну, це те, що я власне бачу і зі сторони моєї. Так, цікаво, чому Коломойський просто не виліз із торта, якщо такий подарунок. Розумієш, це було в кращих традиціях. Було би, але не є. Але не є, Як змогли, організували, як змогли, але виглядало це на те, що це все зроблено було дуже швидко і дуже на швидкоруч, можливо, і для українського боку візит Блінкена був такий не дуже очікуваний, тому що, ну, можливо, б тоді не робили просто прямо перед візитом, тому що, ну, це дуже очевидно, можливо, б якось так підготували, знаючи, що цей візит відбудеться, а тут зрозуміло, Блінкен приїжджає, треба щось давати, звітувати, ось тобі кофе піть будеш. І Коломойський зразу пішов пити кофе. Але дійсно питання того, що вибори в Америці дуже сильно є визначальними зараз в балансі сил, підтримки України, і дуже багато спекуляцій на цьому може бути побудовано, і це є дуже важливим аспектом. Ну і власне, коли ти говориш про Науседу, Рома, то він же ж теж якраз говорить про корупцію не в розрізі своєї власної претензії до України, а в розрізі того, як виборці кожного з політиків, які представляють ту чи іншу державу, що надає Україні допомогу, як ці виборці, спостерігаючи за війною в Україні з одного боку, а з іншого боку, спостерігаючи за тим, що попри війну у нас вибухають скандал за скандалом в корупційному плані, вони також ставлять запитання своїм політикам у себе в державах. І саме в цьому розрізі Науседа говорив в інтерв'ю, я там, ну, коли ми перейдемо до цієї теми, можу точніше дати цю цитату. І питання в тому, що виборці дійсно дуже багато чого вирішують. Тому українцям, які вважають, що вони мало що можуть змінити, але знаходяться зараз за кордоном або спілкуються з кимось, хто проживає і є виборцем в тих державах, що нас підтримують, дуже легко допомогти Україні. Просто поширювати правду про цю війну, про те, що українці роблять на своєму рівні все, що можуть, і таким чином допомагати політикам тих держав, що нам допомагають, бути більш активними, тому що їхні виборці будуть розуміти, чому стільки допомоги йде в Україну. Ну, корупція дійсно... Я не можу не погодитися. Роман. Так, Роман. Ні, по черзі, давай, ти почав. Ну, Ні, ми онлайн... Зараз відразу... Слово старшим. Роман, говоріть. Ой, що це за ейджизм? Просто коли онлайн, троє починають всі одночасно, і потім всі замовкають одночасно. І хто перший, знаєш? Ну тут треба все ж таки модерувати трошки. Ну, до цього треба звикати. Що... Я, наприклад, зараз, це не таємниця, абсолютно вже там вдруге там виїхав за кордон завдяки Міністерству культури. Подякую пану Бубликову, який оперативно на цей раз спрацював, і нам підписали листа сприяння. Ми по справах поїхали, я зараз в Празі, потім поїду знову в Берлін, бо в Берліні там стрічка виходить, присвячена війні в Україні, відзнята в Німеччині. Має бути, ну, просто багатообіцяючий такий проєкт для німців. Ну, це інформаційна війна, теж треба розуміти. Це не фронт, це просто інформаційна війна. Українці, які проживають в Німеччині, тобто там лягли в основу реальні історії і грають реальні діти реальних українців, які там проживають.
Але ну ясна річ, що не ті, які втекли під час початку Великої війни, а які там проживають, але це діти, які грають. І там я бачив трейлер, там дуже, дуже цікава історія, потім поділюся я цим. Так от про Коломойську, тут я Таню хотів би підтримати, що це виглядало як на швидкоруч скроєна. От, а що в нас є, яка в нас там справа є, щоб ми побороли корупцію? А Коломойський, так з 17-го року. З 17-го року відомо СБУ і взагалі всім правоохоронним органам, з 17-го року, підкреслюю, з 17-го року, відомо про оборудки з Приватбанку. І тут нам такі схеми вивалюють. Так, я сиджу, чесно, я просто, Валера, я офігів. Ну, типа, сидиш, дивишся, ну так, це ж всім відомо було. Ви просто графіку зробили на те, що всім вже було відомо. Як виводилися гроші з Приватбанку. Що нового? Тобто тоді була політична домовленість поміж політичним керівництвом, хто у нас там був президентом і голова Нацбанку. Забув, хто ж ці люди. От, і, ну, щоб зайвий раз вголос це не вимовляти. Бо нашу публіку це починає ковбасити одразу, коли вимовляєш ці прізвища вголос. Але ці люди були. Пов'язані корупційні скандали, ну, така, кого призначили генеральним прокурором, спеціально змінивши закон під цю людину, щоб закрити справу стосовно сина Байдена. Ну, тут такий пазл, знаєш, він трошки моторошний, трошки, як, ну, трошки блювотний рефлекс з'являється від цього всього цирку, тому що з 17-го року ви знали, зараз ви знаєте, чому Коломойський не виїжджає з України. Ні на Кіпр, маючи 3 паспорти, як мінімум, не виїжджає нікуди. Чому? А тому, що він не може виїхати. Справа в тому, що. А третій нюанс, і ви не ламайте нам комедію, коли ви приходите в хату Коломойську, всі знають, де живе Коломойський цей весь час. Тобто не є це таємниця за 7 печатками. Він живе в Буковелю, він живе. Тут кожну собаку запитають Буковелю, де Коломойський? Гав там, знаєш, все. І тут приїжджає Блінкен, який, очевидно, представник адміністрації Байдена, привозить, і Таня має рацію, що важливіші розмови тет-а-тет, тобто ті, які не відбуваються онлайн, виступи онлайн і так далі, очевидно, щось треба було сказати офіційному Києву з боку офіційного Вашингтону, тому що просто так кататися в Укрзалізницею, тобто витрачати купу часу, ви можете собі тільки уявити, скільки часу на це витрачається. На переліт, потім сідання в потяг, секретний потяг, літерний, треба ж таємницю зберігати. І що везе, яке повідомлення офіційному Києву, ми здогадатися тільки можемо. Чи може бути Коломойський тут, ну він далеко не агнець Божий, як показове заклання? Ну, у нас ще в ресурсі є олігархи, які можуть теж піти шляхом Коломойського, якщо дуже захотіти. Тому що всі їхні оборудки і всі їхні статки, вони в Україні відомі. І, в принципі, не треба дурити, знаєш, як кажуть в Полтаві, не треба нас дурити, ми ще не п'яні. Ну, коли Наусєда, знову-таки, показує пальцем і каже, у вас проблема з корупцією. Весь світ бачить, тому що весь світ живе Україною. Я в Празі, тут всюди українські прапори. В Берліні біля мерії теж майорить український прапор. І всюди в Європі українські прапори. Це шалена політична підтримка. Так, будь ласка, відповідайте не просто дякую, а відповідайте практичними діями. Тому що ті, хто наші є партнери, вони дуже не люблять, коли гроші розкрадають. Просто розкрадають. Таких прикладів у нас дуже багато. І тому про Умерова мені якраз найцікавіше буде поговорити, тому що це є найжирніше міністерство зараз. Ну, тобто просто в системі влади Міністерство оборони зараз це найбільший обсяг коштів. Це найбільший обсяг коштів. І ясна річ, що туди хочуть приліпитися різні люди. Так.
Ну, але ж знову ж таки, якщо проводити якісь мені подобається проводити паралелі, навіть там, де їх немає. Дивися, от перед візитом Блінкена дуже швидко відбулася оця історія з Коломойським. Перед зміною Резнікова на Умєрова, знову ж таки, всі скандали почали дуже активно вирувати за останній тиждень перед цим. І це виглядає як, ну, дійсно, якийсь показовий балет, який, як Лебедине озеро в Радянському Союзі по телевізору показувало, а у нас щось дуже активно відбувається для того, щоб пояснити якісь переміщення, і все це розігрується винятково для того, щоб це було поясненим для широкої аудиторії, і такою, як чарівною паличкою, нібито у нас починається якесь бурління, яке насправді нічим особливою не закінчується, а краще було б, якби воно закінчувалося, але у нас одна фігура заміщає іншу, або відбувається перестановка однієї фігури з її прекрасного приватного будинку в інше прекрасне приміщення, і це все більше нагадує спектакль, а не, власне, якісь виважені дії. І це трошечки наводить на різні неприємні роздуми. Це наша робота. Знаєш, стежити і чуть що кусати руку, яка не дає, яка якраз забирає. Ти розумієш? Справа в тому, що у Тані проєкт, там не стоїть ніякий олігарх за ним. У нас теж за нашим проєктом не стоїть ніякий олігарх. Тобто ми самодостатні, самоутримувані. І це дуже важливий нюанс, тому що я як вмикаю раптом раз на місяць, тепер вже раз на 2 місяці, наш марафон «Єдині новини», матір Божа, ви холодними губами прямо туди. Ми б хотіли, щоб з нами стояв олігарх, але його немає, тому вживаємо як можемо. Ви б хотіли? Давайте. Я жартую. Звичайно, що ні. Зараз встану і вийду. Нормально, виходь. Ви живете в вільному світі. В Сполучених Штатах там бізнес рухається, в Україні бізнес не рухається. Через корупцію і через монополії. Тому наша особливість, що би ми не говорили, на нас немає жодного впливу ті люди, які мають в Україні. Які б ми інтерв'ю з ким не записували, ми можемо говорити, казати все, що хочемо, і звинувачувати їх в тому, що ми вважаємо за потрібне і на що, власне, є докази. І не дбати про те, що нас хтось закриє, нас будуть банити або щось ще. Тут велика перевага. Давайте цю тему з Блінкеном вже якби трішки підведемо до логічного завершення, тому що попереду ще дійсно 2 актуальні теми. Це так, а ми вже перемішали і Науседу, і Умєрова уже по ходу. У нас все перемішалося. І це нормально, тому що у Тетяни попереду свій стрім, і нам треба раніше буде закінчити, ніж за 1 годину. От, в принципі. У нас лишається десь 23 хвилини, але направду менше. Бо у Тані свій канал, свій стрім. Я дбаю за її аудиторію, вона дбає за нашу, я дбаю за вашу аудиторію. Так, давайте про Науседу, чи що? Чи ми вже проговорили? Давай тоді я швиденько процитую, власне, його слова, для того, щоб ми розуміли, в якому контексті він це висловився, тому що, знову ж таки, заяви, як скоротили його, як подають в заголовках, дійсно змушують волосся на голові ставати дибки, тому що коли ти розумієш, що один з найбільших союзників України, а Литва – це один з найбільших союзників України, очевидно, що ти просто жахаєшся, що навіть такі союзники, які розуміють, наскільки нижче не можуть такі заяви дозволяють собі такі речі сказати, то це трошки лякає. Але по суті, насправді, Гітанас Науседа, він давав інтерв'ю литовському медіа і сказав про те, що зважаючи на те, що держави, які підтримують Україну, є демократичними державами, це означає, що вони також мають приймати до уваги той настрій, який панує у суспільстві, і також приймати до уваги точку їх виборців. І уявіть собі, якщо виборці тієї чи іншої держави бачать, що в Україні дуже багато дуже помітних корупційних скандалів навколо тієї теми, з якою дуже пов'язана допомога, власне, яку надають ці держави, це дуже великий удар по репутації України. Ну, він не називає України, він говорить держава, але, звичайно, розуміє, що мова йде про Україну. І тут він наголошує на тому, що насправді за Україну настільки, з одного боку, що позитивно в його словах,
за Україною дійсно дуже активно слідкують і дивляться на неї, і намагаються якимось чином розуміти, а що за такі? Ну, а що сталося? Ми чули. Так, якісь дивні звуки. Так от, з одного боку, за Україною дуже активно слідкують, причому слідкують виборці, прості люди, які не байдужі до нашого майбутнього, але виборці дійсно мають дуже великий вплив на політиків. І Наусєда, мені здається, вже заявив про корупційні скандали України, тому що ця тема настільки великою, що вона стає помітною не лише для політиків, а і для простих людей, які, можливо, про корупційні скандали всередині своєї держави не завжди знають, але бачать, що відбувається в Україні. Ну і це жахливо. Можна провести одну паралель, не знаю, наскільки вона буде доречною. Якщо візьмемо дорогу, по дорозі їде машина, це така заможна машина, це Сполучені Штати, а посередині дороги стоїть такий збіднений чоловік, це Україна, ну або жінка, неважливо. І вони ніби все окей, ніби здорові, ніби почувають себе непогано, але трошки бідкаються, тому що погано себе почувають і просять милості, просять допомоги. І машина, ніби з машини чоловік простягає руку, хоче їм дати тої допомоги, вони її беруть, але потім знову просять. Вони її використовують цю допомогу, ці гроші на алкоголь, на якісь наркотики. Алкоголь, наркотики – це корупція. От. І подальшому ті люди, які їдуть, думають, окей, гроші більше не будемо давати, купимо їм поїсти. А поїсти – це є зброя, яку Штати нам дають замість грошей, щоб ми гроші не тратили непонятно куди, а використовували зброю якісно і ефективно. Дають нам зброю, а як бачимо, зброєю теж є проблема. Вона не завжди доходить, куди потрібно, і теж є багато нарікань від військових, те, що нам дають, ми його, в принципі, не бачимо. А це є нарікання від військових, які на зараз перебувають в Штатах на реабілітації, що, в принципі, є прямою мовою з їхніх вуст. І далі постає питання, а що робити? Як Україні далі допомогти? А чи варто допомагати взагалі? А може їм це взагалі шкодить, що ми їм допомагаємо? І таке питання постає в багатьох, і в благодійних фондах, якщо говорити про Америку, і в волонтерах, які займаються цим особисто. І я думаю, в тому числі постає таке питання і у держави Америки, яка, власне, є основним, все ж таки, союзником України в плані військовому. Тому складна ситуація, я не знаю, як далі бути. Напевно, мені здається, що Росія – це є наш другий ворог України. Перший ворог – це корупція, вона була, в принципі, раніше, а зараз вона стала ще чіткішим ворогом, якого поки що невідомо, як подавати. Чи може це новий міністр оборони? Єдине, що залишається, це просто надіятися. Напевно, міг би, якби захотів, але не знати. Ну, насправді, якщо говорити про корупцію як більшого ворога за саму Росію, то можу сказати, що я можу погодитися з такою тезою винятково, зважаючи на те, що корупція вона має не тільки той вимір, який ми говоримо в прив'язці до України, а і той вимір, яким чином російські корупційні зв'язки дуже сильно посилюють свої позиції Росії у цій війні, намагаючись обійти всі можливі способи для того, щоб жити далі, продовжувати своїм прекрасним, комфортним життям. І корупція в Україні, навіть якщо вона пов'язана з яйцями за 17 гривень чи що там ще, вона зовсім не виглядає ніякою загрозою, якщо ми подивимося, наприклад, про домовленості ООН і представника ООН Гутерреша, який домовляється за спиною світу з Лавровим про те, що ми з вами узгодимо всі ваші хотілки по Україні, а ви нарешті дасте нам можливість забирати в тому числі українське зерно. Ну, тобто рівень цієї корупції, рівень корупції таких масштабів, рівень корупції тих масштабів, що Червоний Хрест, ОБСЄ поїхали з тих регіонів, в яких вони мали б допомагати, і розповідають винятково, що вони туди не можуть зайти, тому що Росія така безжалосна і так далі, але при цьому дуже великі збори йдуть коштів, знову ж таки, на допомогу Україні, і вони заходять якимось каком-боком і розповсюджуються, зокрема, наприклад, на Штати цих величезних благодійних організацій, про це дуже багато було розслідувань, то оцей рівень корупції, він не йде ні в яке порівняння з корупційними оборудками, що відбувається
відбувається в Україні. Давайте говорити дійсно правду одне одному, тому що рівень корумпованості європейських і взагалі світових політиків Росією, в тому числі ми згадаємо про Німеччину, ми згадаємо про Меркель, ми згадаємо про спогади Франсуа Оланда і як там що відбувалося. Ми згадаємо дуже багато інших корупційних скандалів. Ми згадуємо оцей свіжий скандал з Гутерешем, і це теж корупція. Вона нібито не пов'язана з величезними сумами коштів і розграбувань допомоги донорів, партнерів, але з іншого боку там стоять величезні суми коштів, за якими стоїть бажання знищити Україну і бажання Російської імперії, яка себе бачить імперією, тому я її так називаю, розростатися і поглинати собі дедалі більше земель, перемелюючи їх людей. Тож мені здається, що попри те, що жахають, їх дуже легко презентувати аудиторії світовій як щось дуже жахливе, що у нас там пилять бабло, попри те, що армія наша неймовірно жили тягне і вигризає кожен метр землі літрами крові від росіян. Попри це, у нас все одно існують корупційні скандали, пов'язані з роботою ТЦК, пов'язані з постачанням благодійної допомоги, зброї, тощо. Якщо взяти також до уваги питання корупції, яка існує в світі, завдяки якій Росія дуже багато собі отримала бонусів для того, щоб бути успішною в цій війні і зберігати себе, ставити свої запобіжники проти світових, я не знаю, санкцій, які вона зараз дуже успішно обходить, то цей рівень корупції порівняно з українською взагалі просто незрівняний. Українська корупція, якщо говорити про ці масштаби, це якийсь маленький гномік порівняно з величезним ктулху руського міра і всіх тих, хто до руського міра присосався і використовує ці зв'язки як відстоювання інтересів Росії. Для відстоювання інтересів Росії, причому для відстоювання інтересів Росії, які спрямовані на знищення величезної держави в центрі Європи і населення українців і української нації. Тому я буду... Ну, тут у нас вже заключний етап, і тут треба поспішати. Я буду намагатися бути лаконічним, тому що, знаєте, українці через власні лінощі зараз вирішують всі проблеми одночасно. Ну, тобто і боротьбу з корупцією, і будівництво армії, і відокремлення від імперії, і самовизначення фактично, самоідентифікація. Це все відбувається одночасно. Ну, тут не може бути ідеальних умов. Ідеальні умови ми профукали. Ну, тобто завдяки попереднім президентам, які, в принципі, зростали ту корупцію, тобто вирощували як коноплі на городі. Наркомани на городі, ну знаєте, та? От. І, в принципі, вони це плекали, тому що їм зручно було жити в таких умовах. Зараз ми вирішуємо ці проблеми. Таня абсолютно має рацію, що це дрібна корупція порівняно з тим, що в Росії, але нас мають турбувати ми самі. Ну, тобто, давати відповіді для себе. І от ця от заміна міністра оборони на Умєрова, я не можу робити висновків, я можу лише робити висновків по Резнікову, який мене здивував. Тобто людина хороший юрист і такі необачні кроки, тобто безпідконтрольність цілого його міністерства, можливо, найважливішого на сьогодні, вона мене здивувала. Я не буду давати оцінок. Там театрально красиво з ним прощалися, можна показати портрети, між іншим, Зеленського, Резнікова і Умєрова. Це якраз наша заключна частина. Це я вже вголос підказую апаратніше поставити яку картинку, але просто мені імпонують заяви Умєрова, тому що він говорить, що треба провести аудит і навести порядок. І цифровізувати роботу Міністерства оборони. Тому що все, чого потребує українська армія, це навіть не дати по руках, а цифровізація – це усунення людського фактору, наприклад. Це дуже важливо. І це показує українська практика. Як тільки в процесі забирають людей, і це автоматизують, зводять реєстри, як це зроблено в дії, то і корупція кудись одразу зникає. Ми про Прозоро зараз говорити не будемо, тому що це імітація боротьби з корупцією. Там це друшляк. Ми про це вже неодноразово говорили в наших етерах. Можете пошукати на YouTube-каналах Ukrainian Media Network або Scripin.ua. Так от, Умєров каже про те, що треба систематизувати. У нас армія за 32 роки не систематизована.
Ну, тобто, немає обліку. Держава, тобто міністр оборони, можливо, Генштаб, не знають навіть мобілізаційного ресурсу. Корупція виростає звідси, коли є бардак. Що отут от можна, як кажуть на Закарпатті, никай, тобто це і шукай одночасно, і ховай одночасно. І от це от никання по армії, оці всі куртки, яйця, і це ж тільки на поверхні айсберга. Насправді там це набагато глибше. Тому що так звані центри комплектації соціальної підтримки, вони ж на локальному рівні працюють, і люди прекрасно знають, хто там працює. Вони знають весь прайс, скільки коштує уникнути там мобілізації, призову, скільки коштує купити довідку. Це все на локальному рівні робилося. Ось вам корупція, яка проросла згори донизу, вона не знизу до гори проростала. Тому що доляшечку несли куди? Туди, нагору несли доляшечку. І я хочу нагадати там історію про рюкзаки Авакова, наприклад, що ж забули. Це ж теж стосувалося армії, тобто Нацгвардії. Де рюкзаки? А де Аваков? І це все, от, власне, Умєров, який каже, що я хочу систематизувати, провести аудит, а він людина, здається, системна і не помічений там в корупційних скандалах, причому в нього така нормальна посада до цього була, ви ж розумієте, теж хлібна або хлібно-масляна. І він, я тут абсолютно згоден, я про це вже кажу багато часу, про те, що потрібно просто навести лад. Якщо кажуть, що це буде цифровізація, тобто в тебе військовий квиток з'явиться в дії, в тебе результати ВЛК, які тепер лікарі, між іншим, не ризикують підробляти якісь документи, це тому що знову цифровізація спрацювала. HealthMe, інші оці, там, здається, дві системи, де все фіксується. Тобто ти не можеш пірожок, бублік, я на больничному. Так вже не виходить. Так? І це абсолютно нормально. Але має бути і справедлива оцінка лікарів. Ну, тобто, це ж теж залежить. Ви не можете інвалідів відправляти на фронт. З якою метою? Щоб вони, це не гарматне м'ясо, це люди. Вони можуть бути корисніші і в тилу, насправді. А ті, хто кажуть, що зараз цих от воєнкомів їх просто міняють місцями по регіонах, і ніяка там ніхто нікого не звільняє. Там імітація бурхливого процесу. Хотілося б сподіватися, бо висновки робити нам надзвичайно рано, що Умєров таки, як людина, яка мислить в цьому плані, я так розумію, системно. І дві важливі речі, які він декларує, це просто аудит та цифровізація роботи Міністерства оборони. По-іншому бути не може. І в цьому плані російське Міністерство оборони не цифровізоване. Там, де шалені розкрадання, більше, ніж в українській армії. Тобто це вже програшна позиція, це треба розуміти. Наша сильна позиція – це подивитися в дзеркало, зрозуміти, де ти недофарбований або кривенький, як качечка, або де в тебе виросло щось зайве на голові. От. І просто навести порядок для самих себе, це нам піде в користь. Ну, десь так. І тому в мене великі сподівання, можливо, вони будуть невиправдані. Але тому що наші західні партнери хочуть бачити рівного партнера. Не упослідженого, не той, що виправдовується. Ой, знаєте, я не помітив, в мене тут дружина вкрала лоток яєць з холодильника. Ну що ти дурня ламаєш, знаєш? Ви разом потім їх смажили на одній пательні. Тобто не треба ламати дурня, і вони хочуть бачити сильного і відповідального партнера. А це вже питання до нас, внутрішнє питання. Як тільки ми почнемо чесно відповідати собі на ці питання, а не упосліджено там з меншовартістю, ой, ми такі нещасні, там пошкодуйте, те, про що ти казав, про жебраків, Дмитре, знаєш. Ні, ми не нещасні, ми якраз дуже потужні порівняно з усіма, ну не з усіма, а з багатьма країнами, тому що ми одночасно, з чого я почав доповідь, вирішуємо дуже багато наріжних і, скажімо, цивілізаційно визначальних карколомних питань під час цієї великої, на жаль, війни. Та ціною крові і ціною власного стресу. Тому що от ми сьогодні обговорювали з моїм товаришем, що стрес всі переживають дуже важко. Ну, тобто ті, хто навіть не на фронті. Я по собі це навіть можу сказати. Доповідь закінчив, у нас 2 хвилини. Заключне слово. Насправді, дійсно, призначення Умєрова дає 2 чітких сигнали.
і союзникам, і нашим супротивникам. Це перше, Київ налаштований на очищення від корупції. Друге, те, що позиція про повернення, про деокупацію Криму і всіх решти наших територій є непохитною. Ми всі наші території повернемо. Тому надія є на цього міністра, що, можливо, дійсно щось та зміниться. Доповідь закінчу. І нам показали Крим. Наш Крим. Я хочу додати просто цю невеличку ремарку. Звичайно, дуже важливим є фактор того, що Умєров є кримським татарином, але знову ж таки це міністр оборони України, він українець, і звичайно фактор Криму дуже важливий, але знову ж таки боротьба йде за всю Україну, і я теж покладаю великі надії на те, що це нове призначення дасть нам поштовх йти вперед і відвоювати свої землі і виганяти з неї ворога. На цьому все. Порядок денний вичерпаний. Дякуємо Тетяні Микитенко. Дякуємо Дмитру Галану. І дякую мені, можливо, але це не точно. Одним словом, була, як завжди, Таню, приходь частіше, тут такі от ґрунтовні розмови щотижня. Тобто це така цікава програма, який проєкт склався сам по собі, називається USA Plus UA. Спільний проєкт наш і Радіо UA Чикаго. Аудиторія Радіо UA Чикаго, камон до нас, дивіться нас, а наша аудиторія, будь ласка, подивіться їхні етери. І так само Тані Микитенко, підписатися на всі канали, які ви бачите перед собою. Це важливо для того, щоб підсилити український YouTube. На цьому ставимо крапочку. Щиро вдячний вам, гарного вечора. І традиційно я завжди кажу в кінці без пафосу: слава Україні! Героям слава! Слава!